Ситуація на фронті, тактика противника і наша стратегія у відповідь. У фокусі обговорення з нашим наступним гостем Богдан Януш, заступник командира аеромобільного батальйону 79-ї десантно-штурмової бригади. Сьогодні гість нашої студії. Пане Богдане, я вас вітаю. Насамперед хочу звернутися до глядачів стосовно доєднання до збору, реквізити якого ви зараз бачите на своїх екранах. Десантникам Таврійської бригади терміново потрібна радіолокаційна станція, яка допоможе вчасно виявляти, ідентифікувати, а відтак і знищувати усі типи ворожих дронів. Долучайтеся, будь ласка, кожна гривня має велику вагу і ціну. Будь ласка, розкажіть, пане Богдане, про цей збір. Так, відповідно, проводимо збір на радіолокаційну станцію. Перш за все, що це таке і навіщо воно потрібно? Радіолокаційна станція призначена для того, щоб вчасно виявляти повітряні ворожі цілі типу безпілотники крило. Тобто там орлани 10-ті, 30-ті, суперками, які літають вглиб нашої території, які виявляють позиції артилерії, логістичні маршрути, районного зосередження, коригують по ним артилерійські удари, ракетно-бомбові удари. Відповідно, вчасно виявити оцього розвідника і знищити його просто надзвичайно важливо з метою зменшення наших втрат. Тобто це надзвичайно важливий збір для нас. Тому просимо всіх небайдужих долучатися і допомагати нашим військовим знищувати нашого ворога на нашій території. Пане Богдане, я вам дуже вдячний, що ви сьогодні прийшли до нас у студію, адже я знаю, що ви буквально на 2 дні приїхали в Київ. А як часто взагалі у вас вдається вирватися в цивільне життя? Ну, не так, аж і часто. До прикладу, відпустці останній раз був у 22-му році після поранення. А так, постійно стараюся бути з колективом, з підрозділом. Як оперативна ситуація зараз? Відповідна ситуація зараз, в принципі, лишається стабільно важкою. Противник не покидає спроб доведення штурмових дій в напрямку нашої бригади. Відповідно, уже не так масово, з меншим залученням бронетехніки, але натомість противник наростив кількість так званих м'ясних штурмів. Тобто він в основному зараз кидає піхоту. Бронетехніка використовується чисто як маневрений вогневий засіб. Ну, по принципу, виїхала БМП або танк і дистанційно стріляє. Або в якості так званого маршрутки. Тобто доїхала до певного рубежа спішування, на цьому рубежі спішування скинула піхоту противника і вже піхота пробує здійснювати штурмові дії в нашому напрямку. Ну, ти вже не перший, хто каже, що ворог останнім часом менше почав використовувати броньовану техніку. А з чим це пов'язано? Як ви вважаєте? Ну, на нашому напрямку вважається пов'язано з тим, що ресурси вони не є безкінченні. Противника вони теж рано чи пізно закінчаться. А попередньо, десь в кінці липня, противник здійснив 2 спроби штурмових дій з надзвичайно великою кількістю бронетехніки, там близько 50 плюс штук, і поніс дуже вагомі втрати. І вже, напевно, там їхні якісь військові керівники прийняли рішення, що ні, ця тактика себе не виправила, треба думати щось нове. А м'яса у них апріорі більше. От і. А скільки вони втрачають? Ну, наприклад, за тиждень. Скільки вони можуть втратити і підвести ще? Ну, тут говорити конкретно трішки важко, тому що є підтверджені втрати, які ми бачимо противника. Є ті, які ми, артилерія працює. Ну, до прикладу, там посадка, і ми в цій лісосмузі не можемо бачити повністю, кого ми там уразили. Ну, щоденно противник несе втрати, хай, приблизно, умовно, до 20-30 загиблими і десь плюс-мінус так же, але вже пораненими. Тобто, вагомі втрати в живій силі. А якщо це ще й масований штурм, то, відповідно, це в кратному розмірі йде. Ну, і плюс техніку туди плюсуємо. На Сході дуже часто з'являється інформація про те, що ворог відмовляється виконувати накази свого командування і йти в наступ. У вас таке буває на вашій лінії фронту, що ворог відмовляється виконувати наказ своїх командирів? Ну, питання таке. Ті, хто в нас ведуть штурмові дії, вони апріорі. Все, вони виконують завдання. А натомість з результатів діалоги з полоненими розказують, що так, є такі моменти, ну, у них з цим не церемоняться, ніхто не розбирається. Не хоче виконувати завдання, ну все, на підвал. А в подальшому когось убивають, когось сяє в тюрму. Тобто противник сильно там не бавиться. Гуманізм не про них від слова взагалі.
А куди намагається рухатись ворог? Що вони намагаються взяти? Відповідно, у нас противник намагається прорватися, так сказати, так би мовити, в тил угрупування, яке стоїть на Вугледарі. Вони рухаються в напрямку траси Константинівка-Вугледар. Таким чином, якщо у них це вийде, вони отримають тактичний простір для здійснення маневру з подальшим виходом в тил нашого угруповання. І що може понести за собою досить такі болючі наслідки, але поки противник успіхів немає, там лишає свої броньовані гроби і купу добрива в російському пікселі. Який бій вам найбільше запам'ятався за ці 2,5 роки? Питання важке. Напевно, таких епізодів було кілька, якщо говорити особисто про себе. Перший бій – це коли мене поранило. Така трішки сюрреалістична картина вийшла. Це літо 22-го року, Лисичанськ. Відповідно, прийшов на позицію, перевірити, що там в мене піхота робить, як вона поживає, підтримати бойців, розказувати їм там новини, тому що зв'язку немає, інтернету немає, єдиний зв'язок у мене на КСП роти. Почитав новини, все, прийшов там, порозказував. І щось так ми сидимо, спілкуємося з військовослужбовцями, а перед нами балка. З балки виходять 3 військовослужбовця, невідомих нам, і такі: «Братці, що ви творите?» А перед тим була така легенька перестрілочка. І що ви творите? Ми ж свої. Ми такі: «Хто свої?» «Ну як хто? Батальйон «Призрак», «ЛНР». «Ах ти ж собака». Так, нормальний такий стрілковий бій. Противник зазнав втрат, ці троє на місці, відповідно. З другої сторони балки їх пробували підтримати вогнем їхні побратими, теж понесли втрати. Після чого противник підняв коптер, почав нас з артилерії обстрілювати. Пробую докричатися до своїх військовослужбовців, не чую. Тому що трошки вуха дзвонять. Ми треба перевірити, що з ними. Відповідно, перебігся між укриттями. І в процесі цієї перебіжки до окопу, де в мене сидів кулеметник, прилітає міна 120-та, поранило. Ноги такі: «Ні-ні, все, ми не будемо більше працювати». І повзком в укриття. Далі там перша допомога. Дуже вдячний своїм бійцям. Вони 1,5 кілометра протащили мене неходящого, під час роботи російської артилерії, тому що міномет не припиняв роботу, всю дорогу нас проважали. І евакуація була успішною. Це такий перший епізод, який запам'ятався. І другий, напевно, це наш крайній штурм мого батальйону в Мар'їнці. Противник тоді застосував колону 23 одиниці бронетехніки з напрямку Донецька. Колона була нашими протитанкістами уражена, ми там позалишали певну частину БМП, але 2 БМП прорвалися до переднього краю. Потім їх на откаті добили. І відповідно, вискочила група десанту, зайняла одну позицію, де безпосередньо мого батальйону. І потрібно було відновлювати втрачене положення. Тому що противник туди зайшов, він там ще не встиг зрозуміти, що воно, як воно, тому що це був, грубо кажучи, година 12 дня. І був ще час, поки противник не прийшов в себе і до цього шоку, що в них вийшло виконати первинне завдання, зібралася штурмова група і пішли відбивати. Відповідно, у нас був один вогнемет російський, трофейний. І в складі групи пішли на штурм. Я разом з військовослужбовцями своїми, штурмовиками. Висунувся на вихідний рубіж, зав'язався стрілецький бій, і це, напевно, мій найкращий постріл за всю війну. Одним пострілом 3 кацапа просто, умножені на 0 були. На жаль, один військовослужбовець нас загинув в ході цього бою, але задачу ми виконали. Все. Будівлю відбили, втрачене положення було відновлено. І противник поніс теж таких непоганих втрат. А як часто ви буваєте на нулі? Раз в тиждень. Деколи, якщо дуже великі інтенсиви, треба сидіти на КСП, то може чуть менше бути. В основному раз в тиждень бетонно. Наскільки, я знаю, наскільки мені повідомили, у вас трохи інші задачі. І це ваша ініціатива – бувати серед бійців, спілкуватися, бувати на передку. Я правильно розумію? Тут як подивитися. Первинна моя задача – це підтримка формування, підтримка та поновлення оцього морального духу військовослужбовців, морально-психологічного стану. А щоб щось військовослужбовцю розказувати, щось з нього вимагати, і взагалі, щоб підняти йому бойовий дух, треба розуміти те, що відчуває солдат. Треба трошки попробувати оцього його, так скажемо, піхотного експірієнсу. Тому приходиш, і військовослужбовцям приємно, тому що командири про нас пам'ятають, командири тут з нами, все добре. Вони знають, що командир буде або з ними тут на позиції, або він буде в радіостанції говорити, управляти боєм. Перший момент. Другий момент – це таким чином військовослужбовці мають довіру до нас,
до командування, це раз. І друге, ти сам володієш обстановкою, що тебе відбувається в підрозділах. Тому що ти прийшов на позицію, та перших буквально кілька годин є ще такий момент, що начальник, командир прийшов, ну все. А потім починається звичайний людський діалог, і там спливають якісь проблемні питання, можливо. Може там солдата щось на душі шкребе. Ну і таким чином працюємо. Тобто, в принципі, це прямий обов'язок. Тобто це дуже важливо, щоб офіцери перебували теж серед звичайних солдатів там на нулі для того, щоб бачити все на власні очі. Ну да, ти бачиш от умову, ти бачиш стан обладнання позиції, ти бачиш сектор вогню, сектор спостереження військовослужбовця. Тому що умовно з дрона ми бачимо одну картинку зверху, на землі то воно може виглядати по-іншому. От такий момент. Окрім того, стан обладнання, стан моральний самих військовослужбовців теж. Тому що по очам дуже часто видно військовослужбовців, які починають вже потихеньку гаснути, як вже там якісь проблеми. Тому від цього ми нікуди не дінемося. Ну і плюс війна міняється постійно. Постійно йде її трансформація, нові засоби ураження. І коли ти безпосередньо відчув це все, що о, отакого раніше не було. От, от таке переживає зараз солдат. Все, я плюс собі записав. І вже враховуєш в подальшому в роботі. А як піднімаєте моральний дух бійців? Та, від банального. Принести там якісь шеврончики подарувати. Там, просто з ними нормально людський діалог повести. Там, жарти їм порозказувати, якісь байки потравити, новини. Тому що ну, людина на позиції, вона в певній мірі в інформаційному вакуумі. Ти приходиш, бам, новини. А новини підбираєш такі, щоб в основному позитивні. Чуть-чуть негативних даєш таке, щоб воно виглядало, витримувати баланс. В основному позитивні якісь розказав моменти. Там от в зоопарку народився єнотик, умовно. Такі були раніше поширено. От. Прийшов, це розказав. Якісь моменти з бойових дій про те, що от противник у нашого сусіда пробував штурмувати. Но у нього не вийшло. Противник там згорів, ха-ха-ха, дивіться відео. Це показав там їм горящу БМП. Люди такі, от, а що, маща, працюємо далі. Ми зараз повернемося до відео. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ви зараз бачите на своїх екранах QR-код 79-та. Батальйон 79-ї десантно-штурмової бригади оголосив збір на радіолокаційні станції. Ж, будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте нашим військовим нищити ворога, виганяти з нашої землі. Стосовно відео, пане Богдане, я знаю, що ви знімаєте війну. Для чого ви це робите? Ну, перш за все, люблю знімати, фотографувати. Ну, ще з академії це як звичка, як, ну, тому що професійна діяльність воно теж зв'язана. От ще з того моменту, а з другого, перш за все, це все хронологія, це все спогади, це все люди. Буває, передивляєшся старі відео, от, оце і вже звільнився, цього вже з нами немає. От, оце був класний такий заміс, нормально повоювали. І в подальшому, може, колись там, якщо зірки зійдуться, введу щоденник з першого дня війни. І плюс мають всі відео, в принципі, ну, майже за кожен бойовий епізод. Так. Про що цей щоденник? Ну, просто про день, що було, як воювали, які були події. Мій колега Руслан Сміщук, військовий кореспондент, він дуже часто буває на фронті, висвітлює всі події. Ми з ним якось спілкувалися в ефірі, і він сказав, що зараз журналісти знімають історію цієї війни. Якщо ми не будемо її знімати і не будемо її писати, то її напишуть за нас, але напишуть так, як захочуть ті люди. Ви згодні з цим? Так, повністю. Плюс це, напевно, найбільш така медійна війна за всю історію людства. По факту, з кожного напрямку, з кожного дня є в нас, що військовослужбовці самі знімають, що представники ЗМІ приїжджають, знімають. Це реально документальна хроніка цієї війни, яку вже не вийде перекрутити і пустити так, як це буде вигідно комусь. Бачив матеріал за вашої участі, там було використане ваше відео, де ви йдете у штурм і співаєте. Чому співаєте? Ну, там не тільки на штурми, там в основному, коли починається щось таке, ну, що починає дуже сильно давити на голову військовослужбовцям, починає тихенько так наспівувати жадана. Мама мене вчила, що зневіра – це зло. Ну, що зневіра – це зло, не можна вішати носа, опускати руки. Все, люди такі, в смислі командира, що таке?
Спробуйте, співаємо, все нормально. І тихонько підспівали, в людей настрій піднявся, і все, вперед-вперед. Тобто там на фронті без гумору ніяк? Ніяк, от абсолютно. Якщо повністю на серйозному все сприймати і без цього фільтра гумору, реально психіка може не витримати. Тому що дуже багато психотравматичних подій відбувається на фоні. І якщо це якось не блокувати, не пробувати сприйняти через призму гумору того ж самого, то довго так не протягнеш. А потім ви от казали, що переглядаєте відео. Є такі моменти, які було дуже страшно, але потім, коли ви це передивляєтеся, зовсім по-іншому на це реагуєте? Ну, однозначно, тому що в ході виконання завдання тобі буде страшно по-любому. Страшно всім. Ну, це нормально, це природньо. Всі ми люди, у нас є інстинкт самозбереження, його природа придумала не просто так. Тут все сводиться до того, що треба цей страх перебороти. От. На відео воно вже не то. На відео ти тільки чуєш ці всі звуки, ці всі події, а в реальності воно, ти не знаєш, куди воно прилетить. Ти вже пережив події, ти дивишся, о, я знаю, що це мімо. А в реальності дідько його знає, куди полетів цей снаряд, цей дрон камікадзе чи щось подібне. Більше буває, що ти дивишся, думаєш, дурак, можна було зробити отак по-іншому. А отут там можна було так, а тут так, а тут натупив, треба було піти тудою. Ну, то вже. Так сказати, аналіз проведений дій. Тобто все одно аналізуєте для того, щоб потім не робити помилки? Так, грубо кажучи, так. У нас була раніше штурмова група, там теж військовослужбовець використовував камеру GoPro. І відповідно, після штурмових дій він приходив, ми сідали на КСП і робили розбор штурма. Що він пішов, що отут от треба отак, а тут от взагалі класно відпрацювали. Тобто у цьому плані аналізу проведеної операції, проведеної дії, відеозапис від першого лиця просто шикарна штука. Реально максимально допомагає. Я вас просив спитати, згадати бій, який вам найбільше запам'ятався. І ви згадали другий. Так. Другим моментом це був нещодавній бій. Здається, на Константинівку йшов ворог дуже масовано, з використанням великої кількості важкої техніки. Як ви вважаєте, наскільки вдало спрацювали? Взагалі була загроза прориву фронту? Загроза прориву була, тому що противник застосував реально дуже велику кількість бронетехніки. Но, за рахунок того, що оперативно їх виявили ще на підходах, встигли привести в бойову готовність розрахунки FPV-дронів, розрахунки протитанкових засобів. І своєчасно відкрили вогонь на визначених рубежах, вийшло цю загрозу мінімізувати. Тому що колона так, вона страшна, якщо вона доїде, вона може наробити дуже великих справ. Але поки вона на підході, вона максимально уразлива, на марші. І на марші її розібрали, відповідно, вже такої загрози вона перестала нести. Піхота, яка там спішилася. З їхньою піхотою наша піхота воює дуже-дуже вдало. Професійніше. Да. Противник бере кількістю. Противник реально бере кількістю, но за рахунок того, що ми, в принципі, на підготовлених позиціях стоїмо. Тобто все, на різну. Сектора вогню, є укриття, ззаді за піхотою стоїть там розрахунки колективного озброєння, ті самі гранатомети автоматичні. От ця система вогню, координація і злагодженість дій, і постійний зв'язок, що немало важливо, в принципі, допомагають виконувати ці завдання і ліквідовувати цю загрозу ще на етапі її тільки підходу до переднього краю. А зараз вистачає людей взагалі на фронті? Чи необхідно все-таки підсилення? Я казав класик, піхоти не буде вистачати ніколи. Тому що завжди треба буде більше людей, більше. Тут ми нікуди від того не дінемося, тому що фронт меншим не стає, лінія бойового зіткнення. А навіть умовно, треба ж піхоти не тільки, щоб стояти на передових позиціях, треба піхота, яка готує резервні вогневі позиції, треба піхота, яка буде міняти тих, хто зараз виконує завдання. Тобто люди будуть потрібні завжди. Люди, найцінніший ресурс на цій війні. А що, чому ви віддаєте перевагу? Мобілізація чи рекрутингу? Сам по собі рекрутинг, він апріорі більш вигідний, тому що це приходить мотивована людина, яка все, от, хоче пов'язати своє життя з військовою службою, вона чітко знає, хочу то. Все, вона йде. Мобілізація вимушена міра. Вимушена, тому що повномасштабна агресія Російської Федерації, люди, на жаль, ми теж несемо втрати, і потрібно їх поновлювати. За рахунок рекрутингу, якщо чисто на бажаючих, у нас
не вийде. Тут тільки мобілізація реально допоможе, тому що треба великий людський ресурс для виконання якісного завдання. Після військової підготовки ви в своїй бригаді ще допідготовлюєте бійців? Ну, так, звичайно. Ну, як там, маршрут військовослужбовця перед попаданням в бригаду виглядає. Там, його призвали, ВЛК, все. Він попадає на місяць на навчальний центр на навчання, на підготовку. Там йому дають базові поняття медицина, вогнева, тактика, ну все, базу йому дали. Прибуває він до нас. Перш за все, ми з ними спілкуємося. Там стан здоров'я, бажаєш, не бажаєш, все. Добре. І на 5 днів інтенсивної підготовки. На 5 днів людина просто з полігона вилазить тільки з метою того, щоб обслужити зброю і поспати. А так все на полігоні. Стрільба, тактика. Навіть доходимо до того, що банально вчимо людей переміщенню на полі бою. Тому що навіть дійти до позиції, це зараз реально титанічна робота. Треба пройти декілька кілометрів загруженим засобами індивідуального бронезахисту, озброєнням, боєкомплектом, а ще треба ж взяти собі продукти, а зараз ще літо, це ще особливо актуально, щоб воду взяти в достатній кількості. І з оцим всім під обстрілами дійти до позиції, ну, це вже непогана така титанічна заслуга. А якщо там ще вести бій, ну, тому просто знімаю капелюха перед піхотою, напевно, той рід військ, якому я найбільше поважаю, на кому я найбільше вдячний. Я нагадаю, що аеромобільний батальйон 79-ї десантно-штурмової бригади потребує радіолокаційної станції. QR-код, за яким ви можете задонатити зараз на наших екранах. Тому, будь ласка, доєднуйтесь, наближайте разом з нашими військовими перемогу нашу. Пане Богдане, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за те, що ви виділили час сьогодні, прийшли до нас. Сподіваюся, що все-таки ви будете більше мати вільного часу для того, щоб ще раз прийти до нас і поговорити вже, можливо, навіть і про перемогу нашої країни, наших військових над агресором. Дякуємо вам дуже за те, що ви прийшли і за те, що ви робите для України. Дякую за запрошення. Будемо раді вас бачити ще. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Богдан Януш, заступник командира аеромобільного батальйону 79-ї десантно-штурмової бригади.